найяскравіше улюблене шоу України на ТЕТ. Це «Маскарад». Гадай. Гадай мене. Таємниці, які захоплюють. Ви не вгадаєте. Юра, є версії? А є така версія, що нема версії? Це моя версія. Все одно. Краса, яка надихає. Фантастика. Емоції, що заряджають на перемогу. Приготуйтеся дивуватися. 1 жовтня о 21:00. Маскарад на ТЕТ.